Минулого тижня вже запрацювала так звана коаліція дронів для України. Її очолюють в Європі дві країни: це Велика Британія і Латвія. Долучається ще там більше десятка насправді що країн. І вже минулого тижня було офіційно заявлено про те, що великий акцент у постачанні дронів для України стануть саме безпілотники з системами штучного інтелекту. Так ось, поки наші європейські західні друзі та партнери роздумують і розрухуються, так би мовити, я хочу познайомити вас з оцією пташкою, хоча вона направду додаткового знайомства, напевно, що не потребує, але все ж таки про неї варто сказати. Що це за дрон? Це наш український безпілотник Shark, який, однак, властивостями штучного інтелекту не володіє, хоча хто його знає, тому що в ньому є дуже цікаві можливості автотрекінгу, про які я далі розповім. Так ось, Shark і його модифікації виконують зараз дуже і дуже важливі завдання на фронті, зокрема, ось це відео, до речі, доволі таки нещодавнє, з околиць Кремінної на Луганщині. Саме Shark коригує ось такий удар по величезному складу із боєприпасами окупантів. І, власне, це не єдина його ціль, і це не одна його ціль. Шарки вже за цей рік, фактично, що активної експлуатації на фронті, налітали, наробили лиха і біди окупантам доволі таки значного і великого. Тому ось ця наша прекрасна пташка заслуговує окремого огляду саме тут і саме зараз. Друзі, ви на Фабриці новин. Я вас вітаю. Мене звати Василь Пихньо. Поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео. Також підписуйтеся на нас, ставайте спонсорами, пишіть свої коментарі. Ну і, до речі, загалом вподобайки. Вподобайки до відео, як і підписка, вони дозволяють дуже і дуже непогано просувати подібні огляди, які варті, я ще раз повторюся, уваги. Отже, БПЛА Shark у перекладі з англійської. Shark – це акула. Це розроблені українською компанією «Укрспецсистемс». Дрони, взагалі, відомий постачальник, PD-2 – це їхній продукт. Shark і міні-шарки, про які теж я сьогодні розповім. Питання в тому, що шарки розробилися «Укрспецсистемс» уже після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І лише за півроку, відколи відбулися їхні льотні випробування, вони були поставлені вже фактично що на фронт. Закупляють їх переважно благодійники, і дуже багато саме таких комплексів для Збройних сил України закупив саме і виключно фонд «Повернися живим». Отже, що таке Shark і, так мовити, із чим його їсти? Насправді, шарки – це такий комплекс розвідувальний, насамперед розвідувальний комплекс, який складається із трьох безпілотників, а також станції управління ними, що розташовуються на землі. Розрахунок цього безпілотника керується спеціальним автомобілем, який, до речі, так само входить до цього комплексу. Саме й тому ціна на загальний комплект шарку із трьох дронів, станції керування із автомобілем на землі, доволі таки, ну, скажімо так, дещо кусюча. Ціна її складає 325 тисяч доларів. Трошечки, ну, плюс-мінус, скажімо так. 325 тисяч доларів – це у максимальній комплектації. Перша і головна задача шарки полягає у тому, щоб виявляти та коригувати вогонь по важливих російських цілях, так як я оце щойно, наприклад, показував удар по великому складу із боєкомплектом окупантів у тилу. Основні характеристики такого дрону – дальність до 80 кілометрів. Між іншим, вона була покращена влітку минулого року, тому що першочергово дальність такого дрону «Шарк» складала близько 60 кілометрів, але за рахунок певних доповнень вдалося довести цю операційну дальність до 80 кілометрів вглиб, скажімо так, лінії противника. Ну, хоча це не можна вважати повністю вглиб, тому що 80 потрібно взяти ще якийсь запас, звідки оператори запускають ці дрони. Тобто формально і нормально це буде там 40-50 кілометрів максимум, напевно, що в тилу противника. Висота роботи цього дрону складає до 3000 метрів, максимальна швидкість 130 кілометрів на годину, а крейсерська, тобто оптимальна, 75 кілометрів на годину. Дальність польоту такого дрона складає 300 кілометрів, тобто він загалом може бути 300 кілометрів у повітрі. Ну а тривалість його роботи до 4 годин. Камери. Це теж дуже важливо. Згідно з офіційними повідомленнями компанії «Укрспецсистемс», на «Шарку» можуть встановлюватися дві гіростабілізовані камери. Тобто вони дають доволі таки непогану якість зображення, причому мають і оптичний зум 32-кратний. Між іншим, також мають і свої тепловізійні певні можливості. Те, що дійсно вражає, те, про що я вже так говорив, що от наші партнери думають, задумуються над різноманітними системами штучного інтелекту, я не впевнений, що це саме можна говорити як технології штучного інтелекту, але це називається автотрекінг. Шарки справді володіють ним, це значно спрощує спостереження. Причому цей автотрекінг, як зазначається, може, так би мовити, зачіплятися не тільки за контрастні якісь об'єкти, які виділяються, але й за доволі такі складні, важко візуалізовані. І це говорить про те, що використовується якісь
певні більш досконалі алгоритми обробки відеоінформації, відеопотоку. І це дуже круто, взагалі, використанні і нашими військовими. Наші військові, до речі, Shark і його ось такі можливості автотрекінгу описують, що це, мовляв, серед розвідувальних дронів, ну, знаєте, як iPhone серед телефонів. Дуже зручний, дуже простий і дуже крутий у користуванні, тому що запускається цей дрон із катапульти, а садять його ось за допомогою такого парашуту, як ви це бачите на екрані. Користуються ним розвідники, дуже полюбляють ГУР, Сили спеціальних операцій, Центр спецоперацій Альфа Служби безпеки України. Ну, тому що справді ця пташка заслуговує на те, щоб про неї ось так от говорити, оскільки вона дуже мобільна. Розбирання та збирання літака займає до 5 хвилин. Шарки, крім цього, коригують крупнокаліберну артилерію, вони коригують хаймарси, вони дуже стійкі до засобів РЕБу, і це найголовніша їхня перевага. І вони можуть працювати у складних погодних умовах сильного вітру, снігу, дощу. І це насправді що головна його перевага, яка забезпечує і вже забезпечила знищення і коригування просто такі, ну, реально, я не побоюсь сказати, не десятки, навіть сотень цілей. Зокрема, один з таких дуже відомих епізодів на Запоріжжі минулого року відбувся. От шарки на цьому напрямку, це ще влітку, як ви бачите, на запорізькому напрямку, ще зелень була, лише один безпілотний шарк, конкретно один такий геройський безпілотний шарк, зміг знайти і скоригувати удари по 5 зенітних ракетних комплексах БУК, які в цей час шарки не виявляли. От, власне, ці всі знищення ворожих БУКів, як і, зрештою, трекінг автозахоплення цілей, ви теж можете спостерігати. Власне, вони насправді не перший місяць використовуються на фронті, саме для глибинної ось такої розвідки по РЕРах, РЕБах противника, про комплексах зенітних ракетних, по інших важливих об'єктах, складах, цілях. Вони коригують, як я сказав, крупнокаліберну артилерію, вони коригують хаймарси, вони використовують джейдами, і таким, точніше, не вони використовують, а вони коригують джейдами, а це важкі керовані бомби, які скидає наша авіація. Вони працюють в парі з різноманітними засобами далекобійного ураження. До речі, я не виключаю, що і з іншими ракетними можливостями нашими вони так само, скажімо так, співпрацюють і синхронізовують ось цю картинку. А ще дуже круто, що влітку минулого року компанія Укрспец Системс запустила нову лінійку шарків, такої молодшої версії моделі шарку, великого шарку, який великий шарк виглядає ось так в руках нашого розвідника, а маленький шарк виглядає ось так. Називається він теж міні-шарк. Це такий, ну, справді, міні-версія цього безпілотника, цього комплексу, тому що це не просто безпілотник, це цілий комплекс. Він і його значення якраз полягає у тому, що він існує у вигляді комплексу. Власне, в двох таких от рюкзачках, як ви бачите на відео, його можна помістити все-все-все, що необхідне для цього дрона. Практична висота його застосування замість 3 на шарку складає 1 на міні-шарку. Максимальна швидкість польоту становить 120 км на годину, крейсерська швидкість 55 км на годину. Ну, тобто ми бачимо певне заниження показників, але при цьому і суттєве збільшення мобільності. Міні-шарки здатні працювати при діапазоні температур від мінус 15 до плюс 45 градусів за Цельсієм. Дальність зв'язку, при якому дрон може передавати зображення, не перевищує 35 км. Там 80, тут 35. Ну, тобто, з грубша, я так скажу, характеристики в половину, скажімо так, вкорочені у порівнянні із материнською моделлю шарків. Але і ціна, звісно, що як і мобільність, те, що ви бачили, в двох рюкзачках розвідник виходить, у парі можна працювати, тобто двох людей достатньо для того, щоб міні-шарком користуватися. Двоє розвідників виходять, розкладають цей комплекс, запускають його вже не з катапульти, а із руки. Ну і, відповідно, ціна його теж набагато більш демократична. Фактично, що справді в половину дешевше, ніж материнський шарк. Близько 120 тисяч доларів, це згідно з офіційною інформацією, тих закупівель, які здійснювалися для наших спецпідрозділів, котрі користуються міні-шарками. Близько 5 мільйонів гривень. Ось така вартість міні-шарку. І, до речі, міні-шарк – це такі зараз нові проекти, великі, щодо закупівлі та забезпечення військ від фонду «Повернись живим». Тому, насправді, дуже цікаві пташки є у нашому розпорядженні. І це ще, як то я кажу, без наявності і без долучення тієї безпілотної коаліції, про яку згадував на початку. Але, направду, ще й без неї ми вже можемо багато чого повчити наших західних партнерів і використанню, і застосуванню, і плануванню операцій за допомогою дронів, ну і, зрештою, виробництвом ось таких наших чудових українських, суто українських пташок. Шарк,
та міні-шарк. Отже, така, друзі, історія. Це справді історія успіху під час війни, тому що ця пташка забезпечила ураження сотень одиниць військової ворожої техніки, і це знищення буде тривати і надалі. Підтримайте наші українські акули, які боляче кусають окупантів у тилу своїми подобайками, коментарями, підписками, ну а також ставайте спонсорами Фабрики новин, та й загалом пишіть, чи чули ви щось раніше про шарк, і які були ці відгуки.